Коли заходиш до зали цього ресторану, здається, що зараз вихідний або ж святковий день. Усі столи зайняті, на кухні кипить робота. Це один із ресторанів міста Хмельницького, який став притулком для тих, хто тікає від війни, розповідає його директорка Алла Козлова. Ми його організували в перший день війни. Коли почали заїжджати перші переселенці, ми зрозуміли, що людям потрібно надати все. І тому ми переобладнали ресторани наші на ночівлю, на харчування. Перевагу надають сім'ям з дітьми та переселенцям літнього віку. Для малечі є ігрова кімната, працює психолог. Люди, які звертаються сюди, можуть отримати все – від засобів гігієни до допомоги у пошуку житла, розповідає Алла Козлова. Прийшовши сюди, вони отримають, якщо не мають зубну щітку, зубну пасту, гігієнічні засоби, абсолютно всі. Вони отримують гарячий душ, рушники всі надаємо. Абсолютно все, що в нормальних умовах ми стараємося робити. Готуємо більше тисячі там сніданків. Обідів, вечер. На ночівлю ми приймаємо, найбільша кількість у нас була одну ніч, це 250 переселенців. Кожен керівник холдингу відповідає за свою роботу. Один організовує довгострокове поселення людей по місту, по області і вже навіть далі. Інший займається короткостроковим. Поміж тих, хто зупинились тут на нічліг, Юлія з донькою. Ми приїхали з Києва ще в п'ятницю ввечері. Чоловік каже, бери все, що потрібно на перший час. А який перший час, ми не знаємо. Дякуючи цьому місцю, я дуже задоволена, що є для дитини є місце, де вона з задоволенням приходить сюди. Тут є діти, іграшки, телевізор. Вона навіть не знає того болю, який переживаємо ми всередині, тому що для неї це якась пригода. Серед вимушених переселенців зараз багато таких, хто самі хочуть допомагати іншим, як от Євгенія. Допомагаємо, в'яжемо сітки. Ми живемо не тут, ми живемо у знайомих, тому ми тільки тут кушаємо, залишаємо гроші, щоб якось допомагати також людям. Ми їхали тільки на одну ніч, думали переночувати, і все, коли закінчиться, швидко додому поїхати. Але зараз чекаємо, коли повернемося до Києва. Це ще один ресторан Хмельницького, де надають прихисток переселенцям. Допомагають тут усім колективом, каже менеджерка Вікторія Тарасюк. Ми всі одні, ми єдині, ми маємо допомагати, якщо в нас є така можливість. Звісно, ми почали розміщати прямо в нас тут в ресторані поки що, там на перший період. І наші постійні гості, хто готові були допомогти, готові були принести подушки, в нас щось було з нашого, і матраци, і пледи. Дуже громада об'єдналась. Головне, що люди тут, вони мають бути впевнені в тому, що вони тут в спокої, вони тут в мирі, вони дамо максимальну всю допомогу, яка від нас, яку можемо надати, і заспокоїти їх, тому що ми разом. А у цьому закладі вдень порожньо. Та на ночівлю сюди щодня прибувають десятки людей, розповідає волонтер Ігор Козлов. Вся мебель, яка в нас була, по максимуму забрали. Це столи, стільці і так далі. Для того, щоб організувати максимальну площу для того, щоб розміщати цих людей, які потребують прихистку. Є люди, які добираються по 4 доби і в машині ночують. Люди, коли бачать цю картину, вони і цьому радіють, тому що кажуть, ви не бачили, в яких ми умовах були. Для дітей та літніх людей спальні місця організовують на диванах, усі інші – на матрацах. Все, що можна було з матраців, ми викупили, і в мережі вже більше, в системі торгівлі вже їх більше не було. І зголосилися деякі клієнти, які займаються килимами, вони нам привезли. Ресторатори розповідають, годують не лише переселенців, а й возять їжу на блокпости. До роботи залучають свої сім'ї та координують тих, хто також хоче долучитись до волонтерства та спільної перемоги. Надія Куриляк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.